привіт, маленькі глядачі! Доброго дня! Ми раді вітати вас на нашому каналі, і також ми вам готові розповісти з Кірою дуже багато цікавих фактів. Готова, Кіра, дізнаватися багато чого нового? Сьогодні у нас піде тема про морських тварин, особливо про кальмарів. Ти ще знаєш про цих тваринок? Я знаю те, що вони дуже смачні на десерт і на обід. Ти їх тільки їла, так? А живими бачила кальмарів? Бачила. Колись? А де саме? Іноді я бачила їх в інтернеті, а один раз я бачила їх вживу, в зоопарк ходила. В зоопарк чи десь в підводний світ бачила тваринок цих, так? До речі, дуже багато зараз існують таких галерей, де можна поспостерігати підводний світ, жителів підводного світу. І не в тому, не тільки кальмарів, а дуже багато цікавих тваринок. А ще яких ти морських жителів таких знаєш добре і бачила? Морських коньків. Я теж там же саме бачила. І як тобі? Які тобі взагалі найулюбленіші тобі сподобалися такі морські жителі? Також морські коньки. Мені дуже подобається. Ну, це також дуже багато їх існує. А зараз ми вам пропонуємо переглянути нашу рубрику, що наші маленькі глядачі говорять про кальмарів. Кальмар – это большущая рыба, которая живет на дне океанов и рек. Это моллюск, который очень похож на осьминога, но немного отличается. Это такое животное с щупальцами, очень скользкое, но очень вкусное. Варить в воде более 2 минут. Кальмар – это такая большая рыба? Кальмар может быть вот такой большой. Карман называется красный. Он бывает еще, как наша большая комната. Я очень люблю кальмаров, если их очень вкусно приготовить. Кальмар – это классное блюдо. И я ее люблю с яичками. Еще там очень много белков, и зря вегетарианцы их не едят. Большие карманы никому не боятся. Карман – потопить корабль. Ось такі цікаві відповіді нам підготували наші малі телеглядачі про кальмарів. А яка тобі саме найбільш сподобалась відповідь, Кіра? Остання, вона така смішна була. Яка саме? Про смак кальмарів чи про що? Про смак кальмарів. А до речі, як тобі кальмари на смак? Дуже, дуже гарні. Смачні, так? До речі, дуже багато страв, і салатів, і дуже багато таких от кулінарних шедеврів саме використовують і кальмарів, і дуже багато морських харчових продуктів, ну, взагалі, дуже ціняться. І дуже страви, вони дорогі і дуже смачні, як ти вважаєш, і дуже корисні. Так, але якщо їх гарно приготувати, вони смачні, а якщо не гарно приготувати, то вони не дуже смачні. Ну, якщо, звичайно, не гарно приготувати або взагалі якось їх приготувати так ото, то вони будуть несмачними. Тож до всієї страви треба якось більше вкладати свою от, кулінарні майстерність. Добре, а розкажи, будь ласка, а чи часто ти відвідуєш стоматологів? Не дуже часто. А як, з якою періодичністю? Раз на рік, 2 рази на рік? Ну, напевно, раз на рік. А боїшся взагалі цих людей з цими інструментами, котрі лізуть тобі в рота? Я спомню, коли перший раз к стоматологу йшла, я так боялась, що мені ігрушну гітару купили, щоб я пішла к стоматологу. І як пройшло? Вилікували тобі зуби чи як? Ну, вилікували. І не плакала? Я пам'ятаю те, що я коли ходила вперше до стоматолога, перше тряслись коліна, все, не знаю, дуже, дуже боялася заходити в кабінет, і я не знаю, була вже готова втекти звідти, але все одно пересилила собі теж, ну, зуби треба лікувати. Та я й досі боюся, я недавно до стоматолога ходила, в мене зуб потрібно було, нерв видаляти, і дуже запустила, не знаю як. От, до речі, зараз ми про це і поговоримо. А то як ти доглядаєш за зубами, щоб не допустити таких от проблем? Зуби чищу, цукерок менше їм. Цукерок менше їм. А як часто зуби чистиш? Ну,
так часто. Іноді забуваю, але напевно кожен день. Так, це лікарі радять обов'язково чистити зуби двічі або навіть тричі на день і менше вживати солодкої їжі, оскільки цукор він дуже таки негативно впливає на наші зуби, руйнує емаль і від чого і створюється карієс, котрий нас змушує йти до цих людей, стоматологів, та лякатися їх і відвідувати і лікувати наші зубки. А тож давайте дізнаємося більше фактів про зубну пасту, власне, з чого вона виготовляється, якої вона користі нам або шкоди завдає у нашій наступній рубриці. Найперші зубні пасти існували у стародавньому Єгипті, коли єгиптяни придумали виготовляти цей засіб із солі, перцю, квіток ірису та листя м'яти. Всі ці інгредієнти входять до складу і сучасних зубних паст. Німецькі вчені встановили, що зубна паста не може захищати зуби від карієсу. Насправді зуби захищає шар фтору, який утворюється після чищення зубів. Також дослідники говорять, що відбілюючі пасти добре видаляють плями, але мало ефективні для відбілювання всіх зубів. Крім того, відбілюючі пасти руйнують емаль, а їх постійне застосовування приводить до підвищеної чутливості. Сьогодні існує велика кількість зубної пасти та навіть із різними смаками. Наприклад, із смаком бекону, шоколаду чи спиртного. Під час чищення зубів ковтати пасту не можна, адже хімічний склад може погіршити ваше здоров'я. Крім традиційного, у зубної пасти є безліч інших застосувань. Наприклад, зубною пастою можна легко відчистити потемнілі срібні вироби, вивести плями з одягу і позбутися від невеликих опіків і подряпин. Тож, виявляється, зубна паста не тільки для зубів, але й для дуже таки багато речей, які можна відбілити, вичистити і тощо. Ти це знала, Кіра? Ну, так, я знала. Колись мені жвачку на штани приліпили, так жвачку зняли, а остатки зубної пасти вичистили. Ну так, зубна паста, виявляється, вона хоч і шкідлива, якщо її ковтати, наприклад, або взагалі їсти, тож її не рекомендують їсти. І вона дуже багато робить, окрім зубів вичищає, дуже багато різних плям. Я в дитинстві дуже любила їсти зубну пасту, і тому шо? Мені купили таку пасту, яку можна їсти. Тобто ти вважаєш, що ту пасту, яку можна їсти, вона безпечна для шлунку, для організму? Ну, не дуже, але вона не така вредна, як звичайна зубна паста. Ну, то у будь-якому випадку не треба зловживати цими пастами, адже наше здоров'я, воно, в першу чергу, все-таки не дуже сприймає жодні такі пасти і хімічні сполуки. Тож, а як ти вважаєш, а тваринам можна чистити зубки зубною пастою? Дуже рідко, і то спеціально, напевно, потрібно. Ну, напевно, також є такі спеціальні пасти зубні для наших братиків менших пухнастих. А як ти вважаєш, от у тебе буде кішечка, да? Я знаю, що ти хочеш котика. А будеш ти її зубки чистити? Ну, я знаю, що вони води бояться, тому буде дуже рідко, якщо вже дуже треба. Тому буду. Якщо кицька з'їсть мишку, то ти одразу і будеш чистити зубки. Так? Якщо кицька з'їсть 10 мишок, тоді почищу. Це точно. А що ти, до речі, знаєш, ти підготувала нам такого котика про Піксі Боба. Знаєш, що ці котики, вони такі чи маленькі, і вони мають коротенький хвостик. Що ти можеш розказати про це? А також у них на лапках лише 3 пальці замість 5, як у звичайних котиків. І як тобі ця порода подобається? А також я знаю, що в них дуже такий добрий характер також, і вони подобаються мені. Ну, у наших, да, я теж, до речі, як побачила Піксі Боба на картинці, подивилась така, без, ну, такий коротенький хвостик. Як ти взагалі ставишся до котиків, начебто це домашні тваринки, там, і в них такі хвостики? Тобі це нічого ніяк не заважає? Воно для маленьких діток, які люблять котики за хвіст тягати. У мене якраз маленька сестричка є, у них там котик. Вона любить за котика за хвіст тягати. Якраз такі породи підходять якраз під такі сім'ї. Це точно. Я ні за що тягати. Цілком з тобою погоджуюся, оскільки такі котики, вони природа наділила їх таким хвостиком, щоб спеціально тварин, у сімействі або тварин або людей їх не займали за хвоста, не тягали, не чіпали їх взагалі, а то дуже багато дітей полюбляють таку звичку. Тож я пропоную нам і нашим вам, телеглядачам, переглянути нашу наступну рубрику про цього котика.
Піксі Боб. Інша назва тварини – безхвостий ельф. Така порода є штучно виведеною. Селекціонери хотіли отримати кішку, схожу на рись. Тож скрещували домашніх кішок з лісними котами. Піксі у перекладі з англійської означає ельф або фея. Кішка має короткий хвіст, міцні лапи, плямисте забарвлення шерсті. Незважаючи на строгість та дикість кішки, насправді піксі-боби слухняні та ніжні тварини. За характером кішки спритні та дуже розумні. Вони легко піддаються навчанню. Дуже прив'язуються до своїх господарів та сім'ї. За вірністю ці кішки схожі на собак. Також є чистоплотними та вихованими. За своєю природою піксі-боби мають міцний імунітет. Тож тваринка не завдасть вам клопоту на її лікування. Навіть відсутність такого котика хвоста навіть не зашкоджує нам з ним гратися, бавитися. І це створіння дуже таки миле все одно. Так? Так. Тож, дякуємо вам за увагу, наші глядачі. Ми з вами не прощаємося. Ми вам пропонуємо переглянути наш мультфільм і говоримо до зустрічі. До зустрічі.